Чи є в зеленій планеті ліки для того, щоб лікувати міому? Звичайно, є. Ну а як же? Жіночі ліки у нас є, які лікують ендометрити, які лікують запальні процеси яєнників, кісти на яєниках, спайки, піднімають матку, птозан є у нас, яєники лікує аднексан, фемінат є для лікування матки запальних процесів, ну і фіброман, який лікує фіброми. Але обов'язково треба бачити жінку, в якому стані матка. Буває так, що матка опущена за геншийки матки, назбиралось там багато всього у матці, вона збільшена. Бувають, правда, і вузли також. Тож треба обов'язково оглянути або хоча б побачити, якщо гінеколог дивився, то він обов'язково написав, в якому стані матка, як працюють яйники, чи нема там спайок, які заважають працювати дітородним органам. Отже, саме так. А ліки є, які лікують жінку, які лікують, виліковують її дітородні органи. Для того, щоб не допустити до тяжкої операції, щоб не видаляти дітородні органи у жінки і щоб вона могла бути здоровою, народжувати дітей.